Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Сьогодні в нас коротеньке відео. Прямо зараз триває найбільша спортивна подія року – Зимова Олімпіада 2026 у Мілані та Кортіні, Італія. Увесь світ стежить за рекордами, емоціями та перемогами. Але ми з вами подивимось на це трохи під іншим кутом. Чому б не розглянути, які годинники обирають спортсмени під час Олімпійських ігор? І звісно, говорячи про Олімпіаду, неможливо оминути Омега. Дивлячись трансляції, не можна було не помітити червоні логотипи Омега по всьому Мілану та Кортіні. З 1932 року бренд є офіційним таймкіпером Олімпійських ігор. І Мілано Кортіна 2026 – це вже 32-га Олімпіада для компанії в цій ролі. На іграх Мілано Кортіна 2026 компанія представила нові технології для кількох дисциплін. Наприклад, у бобслеї з'явився Virtual Photo Finish – система, яка створює віртуальне фотофінішне зображення з усіма екіпажами одразу. Датчики всередині боба та антени вздовж траси передають у реальному часі дані про швидкість і навіть кут нахилу. Тобто судді бачать не просто цифру, а повну картину заїзду. У фігурному катанні та стрибках із трампліна працює технологія Computer Vision. Камери і алгоритми відстежують положення тіла, кут леза ковзанів, висоту стрибка, кількість обертів, швидкість приземлення. Те, що людське око фізично не встигає зафіксувати, система аналізує миттєво і допомагає суддям приймати рішення на основі точних даних. А вся ця аналітика виводиться через нову графічну систему Leonardo – 4К-інфографіка для арени трансляцій. Разом із дочірньою компанією Swiss Timing за лаштунками працюють сотні фахівців, десятки тонн обладнання та понад 100 кілометрів кабелів. І, звичайно, Омега не була б Омегою, якби не випустила спеціальні лімітки до цієї події. Почнемо з хронографа Omega Speedmaster 38 Milano Cortina 2026. Ця модель присвячена 90-річчю олімпійського таймкіпінгу бренду на зимових іграх. Корпус 38 мм, універсальний розмір, який підійде більшості зап'ясть. Дизайн отримав зимові акценти. Всередині хронограф із колонним колесом та коаксіальним спуском. Запас ходу 52 години. Більш розкішний варіант Omega Seamaster 37 мм Moonshine Gold Milano Cortina 2026. Корпус виконаний із фірмового 18-каратного золота Moonshine, сплаву з м'якшим, теплішим відтінком, ніж класичне жовте золото. Емальований циферблат додає глибини, а стрілки Dauphine з діамантовою поліровкою красиво грають на світлі. Усередині автоматичний механізм із коаксіальним спуском і запасом ходу 55 годин. І ще одна спеціальна модель Omega Seamaster Diver 300 метрів Milano Cortina 2026 у титановому корпусі 43,5 мм. Це вже ж сучасний дайвер із зимовим характером. Циферблат виконаний із білої кераміки з лазерним гравіюванням, що створює ефект інею. Всередині автоматичний механізм із коаксіальним спуском. Запас ходу 55 годин. Кожна з цих моделей постачається у спеціальному білому боксі з логотипами Олімпіади та Паралімпіади. Щодо спортсменів, то я помітив цікаву відмінність у порівнянні з літніми Олімпійськими іграми. Там більшість титулованих атлетів спокійно виступали із годинниками на зап'ясті. Згадайте хоча б українських стрибунок у висоту – Ярославу Магучих з Омегою та Юлію Левченко, амбасадорку Рішар Міль. На зимовій Олімпіаді 2026 годинники на руках спортсменів з'являлися значно рідше. Можна сказати, це все аеродинаміка. Швидкісний спуск, лижі, ковзани – все має бути максимально оптічним. І так, це логічно, але тоді виникає інше запитання. Якщо у велоспорті інженери створюють ультралегкі, карбонові велосипеди, тестують усе в аеротрубі разом із шоломами, формою і навіть посадкою гонщика, де кожен грам має значення, чому найкращі велосипедисти все одно надягають Рішар Міль і виграють гонки? Тож справа, очевидно, не лише у вазі чи аеродинаміці. На Олімпіаді 2026 виступало багато амбасадорів різних годинникових брендів. Але ось саме під час стартів годинників на їхніх зап'ястях майже не було видно. Наприклад, ціла команда амбасадорів Longines, і всі вони переважно лижники. Мікаела Шифрін – одна із найтитулованіших гірколижниць світу. Марко Одермат – швейцарський лижник, який вже виборов 3 медалі на цих іграх. Лоїк Мейер – ще одна зірка швейцарської команди. Клеман Ноел – французький слаломіст. Лара Колтурі – перспективна албанська гірнолижниця. Алексіс Мані – швейцарський гірнолижник. Алекс Віннецер – італійський гірськолижник. Мелані Мейер – швейцарська гірнолижниця. І тут логічне питання – чому саме лижники? Все дуже просто.
Ще у 1924 році Longines вперше надала обладнання для хронометражу військової лижної гонки неподалік своєї мануфактури в Сен-Нім'є. З того часу бренд тісно пов'язаний із зимовими видами спорту. Сьогодні Longines є головним партнером Міжнародної федерації лижного спорту та офіційним хронометристом Кубка світу з гірколижного спорту і чемпіонатів світу. Але свого старшого брата в групі Омегу перекрикувати, мабуть, на Олімпіаді не можна. Тому присутність бренда Longines була майже непомітною. Ще одна амбасадорка Swatch Group, зокрема бренду Certina, Еба Андерсон. На жаль, на цих іграх шведська лижниця запам'яталася прикрим падінням. Можливо, і добре, що в той момент на зап'ясті не було годинника. Ще б впали продажі Certina, хоча куди ще нижче. А ось де справді можна було побачити щось схоже на годинники на зап'ястях спортсменів, це якраз біатлон. Щоправда, з цілком зрозумілих причин абсолютна більшість виступає у Garmin. Але б бачили ви мої очі, коли побачив ось цього хлопця. Емільян Жаклен відстрілявся буквально за лічені секунди, без жодного промаху. І звісно, після цього погляд автоматично падає на його зап'ястя. І це точно не Garmin. Першою моєю думкою був Edox. У них, наприклад, моделі Grand Ocean мають схожий масивний дизайн і характерне кріплення ремінця. Але, коли я зайшов у профіль спортсмена, все стало зрозуміло. Він амбасадор Seiko Prospex. І на зап'ясті в нього Seiko Astron у золотистому корпусі з каучуковим ремінцем. Якщо я правильно ідентифікував модель, то це версія 2019 року, присвячена 50-річчю першого кварцового Astron. Чому не актуальна модель? Чи це особистий вибір спортсмена? Питання відкрите. Але одне можна сказати точно. На фоні суцільних Garmin цей годинник виглядав максимально нестандартно. І саме тому цього спортсмена я, мабуть, запам'ятав найбільше з усієї Олімпіади. Друзі, а чим вам запам'яталися ці Олімпійські ігри? Можливо, я щось пропустив і ви помітили ще цікаві годинники на зап'ястях у спортсменів. Обов'язково напишіть про це в коментарях. Якщо вам подобається такий формат, то дайте знати. Буду готувати схожі відео про інші спортивні події. Дуже вам дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!